Ірина Григорівна, скажіть, будь ласка, які найважливіші питання для нашої громади сьогодні були прийняті на сесії? Сьогодні розглядалося велика кількість питань, це було 21 питання. Одним із важливих питань, яке турбувало практично всю нашу громаду, це петиція, яка була розміщена на сайті Уманської міської ради про питання заборони діяльності на території нашого міста і на території нашої громади Української православної церкви Московського патріархата. Рішення було прийнято одностайно всіма депутатами. Російських структур не може бути на території вільної незалежної країни, яка веде визвольну війну з російським агресором. А також хочу зазначити від себе, що автор даної петиції сьогодні мав бути присутній у нас на сесії, але склалось так, що зараз він, як і більшість наших хлопців, перебуває в Бахмуті. Ставимо на голосування дане рішення. Дякую. І на сьогоднішній сесії були виділені фінансування для того, щоб забезпечити заробітною платою до кінця 2022 року наших медиків. Тому вони отримають кошти, отримають заробітну плату для того, щоб святкувати Новий рік і не було заборгованості по заробітній платі.